Як дух поведе? Добре. Да, вітаю всіх. Вітаю. А, можна серце чути ще раз, так? Да. Хочу. Хочу на це тебе. Ага. Просто слово. На третій день було весілля в Кані, це Євангеліє від Іоанна, друга глава. На третій день було весілля в Кані Галілейській, і мати Ісусова була там. Був також запрошений на весілля Ісус з учениками Його. Коли не вистачало вина, мати Ісуса каже йому: «Вина немає». Ісус говорить їй: «Що мені і тобі, жоно? Ще не прийшов час мій». Мати його говорить слугам, що скаже він вам, це зробіть. Було ж тут 6 каменних водоносів, що стояли за звичаєм для очищення юдейського. Кожен вміщав по 2 чи 3 міри. Ісус говорить їм: наповніть посудини водою. І наповнили їх доверху. І говорить їм: тепер зачерпніть і несіть до розпорядника весілля. І понесли. Коли ж розпорядник покоштував воду, що стала вином, а він не знав, звідки це вино, знали ж тільки слуги, які набирали воду. Тоді розпорядник кличе жениха і говорить йому: кожна людина спочатку добре вино подає, а коли нап'ються, тоді гірше. А ти добре вино зберіг аж досі. Так поклав Ісус початок чудесам в Кані Галилейській, і явив славу свою, і вірували в нього ученики. Є то, що написано, є правообрази, і я що хочу тут сказати, що було про очищення. Ну, починається шлях. Ісус каже: я є путь, істина і життя. Як шлях християнина починається? Християнин осознає, що він грішний, починає каятися, приглашає Ісуса в своє життя, говорить, що він, Ісус, будь моїм Господом і Спасителем, і я своє життя подаю в твої святі руки. Як сказав єпіскоп, він християнин починає очищатися, починає пропитуватися Ісусом Христом. Тут про очищення, що було тут 6 каменних водоносів, що стояли за звичаєм для очищення юдейського. Ну, що 6 каменних водоносів. Це не кувшини, не то. Що, для чого це було? Це написано в законі, що коли людина бувала нечистою, ілі дотрагувалась до мертвіця, ілі у жінок було там, і вона повинна була очиститися. І коли людина приходить на свадьбу, і коли вона не очищена, вона торкається до чого, воно все заражене і так далі. 6 каменних водоносів. Що це? 6 каменних водоносів, це було написано, це вода, яка зійшла з небес, яка не торкалась людини. І от зачерпали цю воду і хрестили, людина погружалася в цю воду, от. Це прообраз хрещення, погружіння в Ісуса Христа. Ілі проще набирали цю воду і просто омивали, щоб людина не зайшла на весілля і не спортила всю свадьбу. Це от це прообраз того, що прийде очищення через Ісуса Христа, що Господь превратив воду у вино. Це те, що очищення прийде через кров. Через кров. І без крові немає прощення, немає очищення. Я про те, що говорив єпіскоп, що ми все більше погружаємося в Ісуса Христа. І
от написано, що в посланні до римлян, що вже не я живу, а живе в мені Христос. Ми повинні, от ми повинні, наша натура повинна вмерти. Натура Адама повинна вмерти. І вона вмерла на Христі. Ми повинні це прийняти. Усе. Обновляйтесь розумом, духом ума свого. Ми повинні розумом обновитися, що ми померли. І ми не живемо, і живе уже Христос. І вже не я живу, апостол Павло каже, а живе в мені Христос. І кожен із нас повинен пройти цей шлях. Преобразитися, щоб те, воно вже, щоб ми осознали, що от самий великий гріх християнин – це общатися з мертвим. З мертвим. Те, що не живе, те, що старе, те, що осталось від Адама, від гріховної натури. Гріховної натури в нас нема, ми повинні прийняти це. Що гріховна натура, разом з Ісусом Христом ми померли, і померла наша гріховна натура, і ми з Ісусом Христом померли і воскресли. І воскресли. От він взяв нас, все людство, яким-то містичним образом, взяв все людство, пішов на хрест, Він взяв не просто, він помер за наші гріхи. От за наші. Взяв наші гріхи і помер. Він взяв нас. Ми були в ньому. І ми в ньому померли. Нас розп'яли. І ми воскресли. І от це, що нам остається? Все більше це приймати. Що ми нічого не додамо. Ми свого нічого не додамо. Ми не можемо додати до того, що зробив Він. Ми свого нічого не додамо. І от чому, я ще що хотів сказати, чому, коли єпіскоп проповідував про це, я відчув присутність Духа Святого. Тому що є закони, все людство, все живе по духовних законах. І спочатку духовне, а потім воно спускається на матеріальне. Іноді в мене спрашують, коли в нас буде там, зміниться в Україні, коли підніметься економіка, коли, я вам скажу, коли зміниться, от ці проблеми ми рішимо на духовному рівні, духовні проблеми, тоді зміниться і економіка, і все. Але я зараз не про цей закон, я про той закон, який, що... Дух Святий, який тут Бог зараз, він приходить тільки тоді, коли проповідують про Ісуса Христа, Його завершену місію. Коли славлять Ісуса Христа, на тому місці появляється Дух Святий. І це закон. Це закон Духу життя у Христі Ісусі. От Римлянам 8 глава. Отже, немає нині ніякого осуду тим, котрі у Христі Ісусі живуть не за плоттю, але за Духом. Щоб жити у Христі Ісусі, треба. Немає ніякого осуду. Себе не осуджувати. Себе не осуджувати. Надо преображатися в Ісуса Христа. Гріхи опадуть. Не дивиться на себе, грішного, на себе нестіленого. Так, як народ Ізраїля дивився, коли змії,
і жалили, вони дивилися на цей прапор, на прообраз Ісуса Христа. Так і нам дивитися на Ісуса Христа. От. Отже, немає нині ніякого осуду тим, котрі у Христі Ісусі живуть не за плоттю, а за духом. Бо закон духу життя у Христі Ісусі, закон духу життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха і смерті. Закон духу життя у Христі Ісусі. Дух життя. Тут дух написано з маленької букви, тут помилка. З великої букви там. Дух Святий. Дух Святий приходить туди, де славлять Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. І давайте встанемо. А місце писання ще раз назовіть, тому що там прервалось, поэтому трансляція. Римлянам. Римлянам 8 глава, начало 8 глави. Це знають усі. Я думаю, що всі християни це знають. Да. Тут різні люди підключаються теж. От. Не только христиане, да. Аллилуйя. Спасибо, Господи. Дякуем тебе. Дякуем тебе. Дякуем тебе. Ты небесный за Господа, за Сына Твоего Единородного Иисуса Христа, за нашего брата, за нашего Спасителя, за нашего Царя. Царя. І за нашого брата, не бійтеся, я вам кажу, може у царя будь брат, може. От. І дякуємо тобі, Ісус, за те, що ти совершив для нас, за ту жертву на Голгофському хресті, яка за ту кров пролита за нас. Дякуємо тобі, Дух Святий, що ти тут перебуваєш зараз на землі. Просто нас покриваєш славою, благодаттю. Закон даний через Мойсея, благодать істина явилась через Господа нашого Ісуса Христа. І от ця благодать просто ізливається прямо зараз на нас. Ця безмірна благодать зливається на нас. Читаю, Господь побудив прочитати 5 глава 17 стих. Бо коли злочином одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, що приймають безмірну благодать, а ми зараз приймаємо безмірну благодать і дар праведності. Праведність не свою самоправедність, а праведність як дар, як подарок. Пануватимуть, то есть царством маркутимуть, в житті через єдиного Ісуса Христа. І вже не я живу, а живе в мені Христос. Аминь, аминь. Аллилуйя! Да, да. Дети, Сергей, приветствую тоже. Да. Слава Богу. Боже. Аллилуйя. Ну, пожалуйста. Да, дякую.